У Львові відкрився найбільший в Західній Україні торгово-розважальний центр. Чарівний сад «Вікторія Гарденс» – це майже 100 тисяч квадратних метрів для шопінгу та яскравого відпочинку. Львів'яни поринули у справжню казку із презентаціями нових брендів та крамничок. Новий преміум-формат «Сільпо», найбільший «Фокстрот». Вже незабаром відкриється кінотеатр «Мультиплекс» та перший у Львові – фітнес-клуб «Кінг». Загалом в нашому торгівельному центрі є 152 магазини. Станом на сьогоднішній день, в день відкриття, в нас відкрили свої двері 100 магазинів. Я думаю, що львів'яни будуть дуже задоволені проводити тут свій час, дні народження. І в любу погоду ми запрошуємо всіх до нас в торгівельний центр. Вікторія Гарденс позиціонує себе як центр для усієї родини. Вражає. Одним словом, вражає, гарно, цікаво. Є куди піти і є що купити. Є де провести час з дітьми, ну і побачити різні магазини, гарне дозвілля, всім раджу. Серед перших клієнтів торгово-розважального центру «Вікторія Гарденс» шоумен Олександр Педан влаштував розіграш подорожей, зокрема до Єгипту та Туреччини. А кульмінацією свята став виступ переможниці Євробачення 2016 Джамали.